Я добре малював з дитинства. Цим я відділявся і в моїй бідній школі, в армії і на роботі. Дещо потрібно було художньо оформити, мене просили, і я з великим задоволенням брався і робив. Але справжніх картин олійними фарбами я не пробував малювати. Та коли оженився, мабуть від щастя, від задоволення, в мені проснувся художник-пейзажист. В Красноїльську, недалеко від мене, жив художник-самоучка Смірнов, який малював живописні картини людям по заказу. І я з ним близько познайомився, приглянувся, як він малює, якими фарбами, як підготовлює полотно для картини, як виготовляє ґрунтовку. Мене це дуже захопило. Я відчув, що в мене все те вийде. Закупив художніх олійних фарбів, художніх пензлів, поробив підрамники, обтягнув їх полотном, прогрунтував і взявся до живопису. А вона така насолода, бачити, як з-під твоїх рук народжується те, що любо бачити. Якихось проблем майже не було. Малював, як має бути. Коли про це знали на роботі, знайшовся ще один художник-самоучка. Це був заступник директора деревообробного комбінату по кадрах. Він був грамотною, освіченою людиною, закінчив 2 вищі учбові заклади, один цивільний, другий військовий, був учені майора у відставці, отримав військову пенсію і, крім того, ще працював інспектором по кадрах підзаробляючи. Жив він по тодішніх мірках культурно і багато. Він сам потягнувся до мене по мистецькій лінії, і ми стали приятелями, а опісля – ідейними ворогами, а в кінці – знову друзями. Про що мова впереді? Я віруючий глибокого переконання, а він твердий комуніст і атеїст. Атеїстична навала. Хоча в 1956 році, після смерті страшних диктаторів і душегубців мільйонів невинних людей Сталіна і Берії, були оправдані і відпущені з лагерів достроково на волю страдальці за віру Христову, а також для видимості про людське око де-не-де повідкривалися зареєстровані у органах влади молитовні будинки, але те робилося тільки для того, щоб громадськість з інших країн думала, що в країні рад існує свобода віросповідання. Але насправді в планах комуністичних керівників атеїстів було заплановане інше – любими заходами розрушити релігійність в народі. Були створені спілки Союзу безбожників і войовничий атеїст, які, щоб придати собі солідності, співпрацювали з товариством знання, і закипіла їх діяльність. У всіх книгарнях і бібліотеках були відкриті відділи атеїстичної літератури, де полиці прогиналися від тягару атеїстичних книг. Що тоді там тільки не навипускали? Друкувалося за державний кошт писанина будь-якого неука, хто тільки не боявся виступити проти Бога. Тому що те надзвичайно одобрялося вище згаданими спілками і добре фінансувалося. На те йшли багато хто, перекручуючи і осміюючи святе писання, використовуючи при тому неправду і спотворення фактів, щоб опорочити все святе. Те робили багато хто, через своє неуцтво, не розуміючи правди Божої, тому що дуже хотіли вислужитися і нажитися. Випускалися великими тиражами 2 атеїстичні журнали – це «Наука і релігія», і «Людина і світ», а також щоденна радіопередача під назвою «Войовничий атеїзм». Саме вигідно надвечірню пору, коли всі робітники вже були вдома і відпочивали після праці, їм по радіомовленню, яке було підведено дротами до кожної хати і квартири, через гучномовці чорнили наклепами Біблію і віруючих
втокмачуючи всім атеїстичну пропаганду. І такі щоденні передачі, такі книги і журнали у руках атеїстів перед великою частиною людей, які за десятки років атеїзму в нашій країні майже не вірили в Бога, виглядала авторитетно. Впливали навіть на релігійних людей, які слабо були обізнані Святим Писанням. Мережі атеїстів працювали всюди на підприємствах, в колгоспах, в школах, атеїстичними лекціями, які проводилися всюди. Ці атеїсти, користуючись від влади статусом недоторканості, загрозливо старалися проникати навіть в молитовні доми реєстрованих церквів своїми промовами. Протистояти тому було нелегко, тому що хто протистояв, на такого дуже легко сфабриковували, підроблювали ніби порушення якихось законів і заводилося кримінальне діло. Та Бог заступався за свій народ. Такого, щоб безбожник виступав проти Бога на святому місці, майже не було. Пізніше безбожний посмів говорити на святому місці, і Бог поразив його. А накази і натиск, щоб віруючі йшли в клуби і дома культури на атеїстичні лекції, цього було багато. Однако, з нашої церкви на такі лекції ми не ходили, і скільки мені було відомо, не знаю, щоб десь ходили. В нас на деревообробному комбінаті, де я працював, теж проходила атеїстична обробка працівників. Особливий натиск був на віруючих. Таких просто викликали під час роботи у відділ кадрів і годинами переконували відриктися віри. Погрожували звільненням з роботи, а як ні, і судом. І зрешті всіх віруючих з роботи звільнили. Залишили мене одного. Зі мною були особливі дискусії, так як я займав пост бухгалтера механічного цеху, був серед колективу людиною трохи видною, то вони були одержимі бажанням перемогти мене, переконати в правдивість їхніх ідеалів і тоді вже фігурувати мною у свою користь. Але дякую Богові, він підготовив мене заздалегідь знаннями Слова Божого, а також популярно-научними знаннями, якими атеїсти збивали з толку малодумаючих і малознаючих їхні теорії і научні відкриття. Ті їхні теорії і відкриття не були звершенними. Вони теж мали багато слабих місць, які потрібно було тільки знати і ними з легкістю заганяти безбожників у замішання. Бог мені допомагав у цьому, і я залишався непереможеним. Те, що я пишу про себе позитивно, зовсім не в моїй натурі. Мені ніяко від того. Легко писати позитивне про других, а про себе не дуже. Я багато разів говорив у моїх проповідях про те, що якщо у нас колись десь знайшлося щось доброго чи розумного, то те не наше, те від Господа, в якого ми на служінні. І Він нам дає те, що необхідно нам мати. Я це своїм життям доказав всім, хто оточував мене. Я не заносився думками чи словами, що я чогось вартий. Мене підточує думка, щоб не писати про мої успіхи. Але з другого боку, як я можу мовчати про те, ради чого я пишу цю книгу пам'яті? Щоб ви бачили, що Бог є всюди своїми людьми. І з нічого робить щось. Другими словами, прославляється в наших немочах. І ми те визнаємо, що те не ми, а Господь. Дуже прошу всіх, хто читає, не порахуйте, що я хвалюся. Я заявляю перед Богом святим, що зовсім вільний від цього. Цьому свідок Бог, перед яким я скоро маю з'явитися. Я пишу з радістю серця, торжествуючи духом, що як обіцяно нам, що ми не будемо залишені сиротами, так воно і є. Обіцяно, що нам буде дано від Духа Святого мудрість перед великими світу цього, так воно і доповнюється. Як я писав раніше,
заступник директора по кадрах, був мій приятель по художній творчості. Він був віком набагато старший від мене, був дуже розумний, комуніст з великої букви і переконаний атеїст. Я його поважав за чесність і справедливість. Коли в наших дискусіях я заганяв його в угол, і він не мав що сказати свого на мою правду, то чесно здавався на той раз, обіцяючи сумлінно докопатися до істини, і як вона залишалася за мною, не перечив. Він був вдумливий атеїст, ні як інші, котрі були як накручені будильники, не вдумлюючись, говорили те, чого їх навчили, і все, щоб тільки їх слова були верхніми і владними. А цей думав і говорив тільки те, в чому був дійсно переконаний. В наступних роках, в моїх бесідах з іншими комуністами, я цю людину ставив їм у приклад і говорив: «Вас так багато комуністів, але я між вами знайшов тільки одного справжнього чесного комуніста – це Миколу Федотовича Попова з Красноїльська, а решту – всі розпусники, злодії і брехуни. І це обходилося мені їхнім сміхом. Вони те сприймали як жарт з мого боку, але то була правда, і вони реготали самі з себе, бо знали, що вони насправді такі. Цей Попов поважав мене як колегу по образотворчому мистецтві. Він малював з легкістю групові картини з людьми, що мені тяжко давалося. Я легко малював пейзажі, що він майже не міг. І ми радилися, вчилися один у одного. Поважав мене як хорошого працівника, який успішно справлявся на важкому бухгалтерському об'єкті. А особливо поважав за мою допитливість до знань. Я дійсно був озброєний земними знаннями, хоча в мене освіта була зовсім мізерною, як ви читали про мої шкільні роки. І те дивувало його. Я міг легко з ним тягатися і клепати його нісенітицями з теорії Дарвіна, виникненням видів, що в тогочасному атеїзмі рахувалося непорушною базою. А Бог мені допомагав осмислювати те і бачити сліпі місця у тій теорії. І я зрушував її з постаменту тогочасної слави. Тепер вона вже відкинута більшістю світових вчених, а тоді була непохитною. Він же в цій ділянці знань знав менше від мене. По археології та по новинах освоєння космічного простору теж відставав. А це якраз ті ділянки знань, на якому спекулювали псевдовчені атеїсти. Звідки в мене були ці знання? Вони приходили до мене через мою допитливість до знань. Я розумів, що щоб відстояти істину, треба розбиратися в зброї ворогів. І я просто був зацікавленим, щоб знати, що у них там на передньому краї. І вичитував те з книг та журналів. І того було досить, навіть для добре освічених людей, щоб їм щось доказати тим, що знав. А рядові атеїсти навіть не тямили нічого в тому, і при перших сутичках зі мною їм доходило, що я затвердий горішок для них, і вони втрачали охоту мати зі мною діло. Крім книг, які мені були потрібні, і я їх мав, я виписував періодику серйозних журналів, такі як «Наука і жизнь», «Знання і сила», «Кур'єр», видання Всесвітньої організації ЮНЕСКО, який виходив на 11 головних мовах світу, і кожний номер присвячувався тільки одній якійсь темі. Що у ньому висвітлювалося, те було авторитетним, признаним всіма вченими світом. А також «Вокруг світа» та «Техніка молодежі», де в рубриці «Антологія таїнственних случаїв» завжди публікувалося щось таке, що не могли б пояснити наука. І те мені давало дуже багато шансів обеззброювати атеїстів. Виписував теж атеїстичні журнали «Наука і релігія» та «Людина і світ».
з яких узнавав, що є в арсеналі їхнього озброєння, про що я ще не знав, і просив у Бога мудрості, як те знешкодити. Виписував людина і закон, а також мав і 7 юридичних книг, всі адміністративні, кримінальні і судові кодекси, чим теж можна було успішно розмахувати перед загрозами атеїстів. Хто з вас, читаючих, може сказати мені: «То ви, діду, покладалися не на Бога, але на свої знання?» Відповідаю: «Ні, я покладався тільки на Бога, і Бог мені давав такі слова і такі відповіді, яких я і не мислив, і ніколи подібного і не думав раніше. А коли потрібно було, то тільки чув, як мій рот вимовляв те. Але ті знання, якими я оборонявся чи відстоював правду, я повинен був говорити впевнено, називаючи джерела, на підставі яких я говорив те чи інше. Без чого не докажеш, бо тобі ніхто не повірить. Я поступав так, як відчував у своєму душі, що потрібно поступати. І спокійною совістю докопувався до потрібної мені інформації. І то було теж не моє, а Боже. То він робив мене спосібним, щоб перемагати». Цей атеїст Попов багато раз був мною переможений, коли я бував викликаний у відповідні кабінети і став кликати собі на допомогу інших атеїстів. І разом насідали на мене. А ті дозволяли собі безцеремонно зневажати Біблію, Бога, християнство. І мій приятель, щоб не відставати від них, теж розпочав піддакувати їм. А я обурився і не дозволив такого, а заявив: «От що, так далі не піде. Я не змушений ні земними законами, ні небесними вести з вами цю дискусію в такому тоні з вашого боку щодо моїх переконань. Ми дотепер вели її удвох, Николай Федотович, бо в суперечках, як то кажуть, народжується істина. І я йшов на це ради її торжества. Але щоб хтось топтав ногами і зневажливо реготався з того, що для мене є святиня, я собі цього не дозволю більше слухати. І більше з вами говорити на цю тему не збираюся. Закон небесний, якому я підлеглий, говорить мені так: не кидай святині під ноги людям. Там ті люди, які топчуть ногами святиню, названі по-іначому. Я знаю, що воно вам відомо, але я так не сказав, щоб вас не образило. А земний закон, якому ми всі підлеглі, тим більше. Моральний кодекс комуніста теж не дає вам права зневажати переконання віруючої людини. А ви це собі безпардонно дозволяєте. Вибачте, я дверці з свого боку зачиняю і дармо не викликайте, більше не прийду». Вони заніміли, дивлячись на мене, і, як мені показалося, з інтересом. І після деякої мовчанки піднімається Попов, підходить до мене і каже: «Никодим Манолєвич, прошу вибачайте, ми не праві, а ваша конкретна заява справедлива. Даю вам чесне слово комуніста, що більше такого з нашого боку не буде. Виправляємося». Я вислухав його вибачення і сказав: «Якщо це дійсно так, Николай Федотович, то я вибачаю і допоможе вам Боже виправитися. Тому що в Святому Писанні сказано, що все проститься людині при її покаянні, а хула на Святого Духа, на святість Божу, не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому». Майбутнє показало, що їх вибачення дійсно було правдивим. Вони вже були обережні, щоб не говорити грубощу, і наші розмови далі продовжувалися. Того часу теж, після їх обіцянки не грубіянити проти Божої святості, ми продовжили бесіду. Подібних дискусій було дуже багато, десь 7-8 десятків. Все те я тут не напишу,
тому що є ще багато подій, які я повинен вмістити в палітурки цієї книги. Але хоч дещо опишу, щоб у вас залишилася уява, як то відбувалося. Зайшла у нас розмова про розбіжність наукових даних з біблійними з приводу віку землі. Вони мені кажуть, по Біблії людина появилася на землі десь приблизно 6 тисяч років тому, а наука доказує, що вік землі 5 мільярдів років. І при всій нашій обережності, при розмові з вами, щоб вас не образити по відношенню до вашої святині, як це може бути? Порівняйте одне з одним. Добре подумайте, враховуючи те, що ви знаєте з научного пізнання. І чи зможете нам щось сказати? І я усміхнувся і зразу відповів їм. Я диву даюся вашій вченості. Тут все ясно, як білий день. І немає що порівнювати. Те, про що ви запитуєте одне, з другим не порівнюється. Причому тут вік землі з часом появлення на ній людини? Це зовсім різні епохи і різні процеси. Перший – геологічний, а другий – біологічний. І якщо говорити вашими науковими термінами, виходячи з тих даних, які проголошує наука, то між геологічним початком і біологічним, який утворився вже опісля, потрібно було, щоб проминуло мільярди років. Так говорить наука. А Біблія щодо віку землі теж не перечить тому. Як не перечить, вискочив один з них, не витримавши, 6 тисяч по Біблії і 5 мільярдів по науці? Не ганьбіть себе, відповів я. Ви задаєте питання, заучені з якоїсь інструкції для таких, як ви, атеїстів, і виходить, навіть не вникаєте у суть запитання, що і до чого. Так, 5 мільярдів і 6 тисяч – це дуже велика різниця. Але подумайте логічно, що конкретизує одна цифра, а що друга? Що ви баламутите воду? Він далі за своє. Конкретизує вік землі по науці один, а по Біблії другий. Я побачив, що та людина неспроможна навіть логічно думати і не розбирається в научних термінах, і поглянув на Попова, ніби запитуючи його безмовно, що ви за слабака взяли собі в помічники, який не розуміється на такому простому і думає, що то хтось баламутить, як воно збаламучено в його розумі. Попов зрозумів мене і каже, Нікодим Манолійович, я розумію, про що ви ведете мову, але допомогти вам мені не личить. Що я тоді буду за атеїст? І з усмішкою сказав, скажуть, що я з вами заодно. Роз'ясніть, товаришеві, самі. І я кажу йому, шановний товаришу, хто щось не розуміє, такий дивиться на незрозумілі і йому здається, що то якесь баламутство. Майте терпіння. Все просто і доступно. В Біблії написано, земля була пуста та порожня, і темрява була на ній. Це було до того, як Бог розпочинав на ній свій творчий процес, готуючи її для людини. Значить, земля була вже, але була без людей, порожня і в темряві. В такому вигляді вона могла існувати мільярди років, як будь-яка з мертвих планет, які носяться в безмежному космосі. А поява людини на цій землі – це вже зовсім інша біологічна епоха, яку творив Бог пізніше, створюючи людей. І по святій Біблії цей процес розпочався 6 тисяч років тому. Доказали, обізвався Попов. Дійсно, щодо віку землі в Біблії немає протиріч з наукою. А от щодо появи людини на землі, біблійні дані і научні далеко не сходяться. Що ви тут скажете? Я відповідаю, не сходяться тому, що вчені помилилися. Беріть своє слово назад, Никодим Манолійович, і не ганьбіть себе.
Тепер я вже кажу так вам, як ви тільки що казали нам, продовжив попов. Не беру, тому що маю підставу, щоб так казати. А кого чекає ганьба, те буде видно. Дивно мені до краю, як це ви, всі мужі науки, зі всім арсеналом знань та наукових засобів, не додумалися до того, до чого додумався я. Невже ж? Високомірно сміявся знову попов і, усміхаючись, казав мені, ви можете з тим поділитися з нами, що ви там додумалися? Можу, кажу я. Така коротенька стежка до вирішення цієї проблеми, коли появилися люди на землі, а вчені такими довгими шляхами копошаться в мільйонах років, щоб доказати те, що таке близьке і так просто його знайти. Я відкрив Америку, слухайте. До мого дому почтальони, як завжди, принесли научні дані в періодиці, яку я виписую. І інформація двох публікацій противоречить не що Біблії, а одна одній. І обидві інформації опубліковані одночасно, тільки в різних виданнях. Воно мені так допомогло положити вас зараз на лопатки. Я простак із села, кого грамота обійшла стороною, без вищої математики, без вичислювальних машин, примітив і врахував те, чого не примітили мужі науки. Невже ж вона не бачить того, що самі ненароком викинули на поверхню, публікуючи свою необдуманність, не примітивши такого протиріччя? Що ви там за протиріччя знайшли? Не витримав вже другий з них. Ось послухайте, відповідаю. Нетерпляче слухаємо, говоріть, говорили вже всі разом. Я продовжив. В журналі «Наука і жизнь», який я тільки що отримав, опубліковано, що 1 800 000 років тому людина вже існувала на землі в такому вигляді, який ми маємо тепер. Для порівняння, яке ми зробимо нижче, давайте допустимо, що воно так було. Теж для майбутнього порівняння згадаємо, що кажуть еволюціоністи, що ті прадавні люди, які перетворилися з мавпів у людей, хоча вже були схожими на нас, але інтелектуально ще не були розвинуті до нашого рівня. Я думаю, що ті люди не вміли дещо іншого зробити, як ми, за браком розуму, але діти народжувати вміли, це й тварини вміють. Дуже добре розумію, продовжував я, що тоді, мабуть, виживало менше дітей через несприятливі умови життя. Але якщо порівнювати сьогоднішній приріст населення землі, який проходить через протизародкові засоби, через переривання вагітності та планування сімей, то в процентному відношенні теперішній приріст до тодішнього приросту буде одинаковий. Значить, наука стверджує, що 1 800 000 років тому вже існувала людина і розмножувалася. Тепер підемо далі. В другому солідному журналі «Кур'єр» видавництва Всесвітньої організації ЮНЕСКО в послідньому номері, який присвячений приросту населення Землі, зазначено, що приріст населення в наш час складає 2% в рік. Чи іншим словом, за 100 років збільшується в 3 рази. Коли я це вичитав, і при тому одночасно у одному і другому виданні, перед моїм уявним зором виплювали цифри 1 800 000 років і 3 600 000 жителів Землі. Тепер на нашій земній поверхні стільки є жителів. Далі думалося, якщо в кожні 100 років населення Землі збільшується втроє, то це в арифматичній прогресії повинно скласти надзвичайно більше. Наскільки? І я взявся за розрахунки. За 100 років з однієї людини стало 3, за 1000 років 59 тисяч
49 людей. За 2000 років 3 486 millions 784 291 чоловік. За 3000 років і прочитати не годен. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, 15 цифр. 15-цифрове число. А якщо я буду далі рахувати, що буде? Але того не потрібно робити далі. Тому що якщо рахувати до 6 тисяч років, то мені не вистачить і цілого рядочка записати цифри того результату. Та я своєю грамотою не зумію того й прочитати. Але воно зайве. Тому що за 3000 років приріст населення землі з однієї тільки людини склав 15-чисельне число. А на землі поверхні тепер проживає 10-чисельне число. 3 мільярди 600 мільйонів людей. То вже з цього вистачає, щоб відняти певне число погиблих у всіх епідеміях землі, війнах, стихійних лихах, потопі і, можливо, меншу народжуваність, більшу смертність, якщо таке було. І ще залишається надто багато на всякі непередбачені явища. Але зауважте й те, що це тільки з одного Адама. А Богом була створена ще й Ева. Почалося з двох людей. Значить, цю цифру потрібно ще помножити на два. І знову не забудьте, що це тільки за 3000 років. Значить, по Біблії виходить, за 6000 років навіть забагато. А по науковому аж ніяк. Подумайте і відніміть. 1 800 000 років, відніміть з цього числа 6000 років, з яких ми вже маємо то, що маємо на землі. А залишається ще 1 794 000 років. І якщо за 6000 років населення землі виросло до тієї кількості, яка проживає тепер на землі, то за 1 794 000 років скільки би було? Вони мали б збільшити населення світу ще в сотні мільярдів раз. Де ті люди? Така кількість населення не вмістила б це на поверхні. Хоча б вони стояли один біля одного так тісно, як сирики в коробці. А як ходити? Де працювати? З чого жити? Та земля зійшла б з своєї орбіти від тягарю стількох людей. І сонце своїм тяжінням давно би прокутнуло землю. Нас з вами би не було. Чи, може, дані з наукового журналу ЮНЕСКО про приріст населення землі помилкові? Це не дані якогось районного сумнівного ведення, а всесвітньої колегії учених. Цей журнал виходить на 11 основних мовах світу. В кожному його номері висвітлюється якась одна тема. І що вже в ньому опубліковане, та є безперечним авторитетом всіх вчених світу. І цей такий порядочний видавничий орган зробив свій вивід з наукових аналізів доступного історичного минулого Землі, а не з теорії недоступних космофантастичних уяв і мрій космологів, які міняються майже з кожним новим відкриттям науки. Так що цифри, які я взяв в основу моїх розрахунків, абсолютно вірні. Можете мені чимось заперечити? Вони всі мовчали, приголомшені несподіванкою. Помінялися обличчя і губи, в них посіріли. Я добре те бачив, і тепер через 45 років мені проведжуються їхні розгублені фізіономії. Оговтався перший мій чесний атеїст Попов і витиснув з себе. Никодим Манолійович, ви ошарашили нас. Це потрібно розібратися. Можливо, щось тут не так. Може, розрахунки ваші невірні? Я спокійно казав, ви праві. У науковців дійсно щось не так, щось невірно. А ви все вірите їм, бо то чорним по білому надруковано.
А щодо моїх розрахунків, перевіряйте. Перевіряйте вздовж і в папереки наохрест, як хочете. Перш ніж я вас ошарашив цими цифрами, як ви кажете, то це вже перевірено іншими. І то не віруючими, а і атеїстами. Ви і не здогадаєтеся, як вони мені послужили, враховуючи це. Вони не знали, що враховують. І як я цього добився, розкажу. Воно трохи цікаво. Приблизно на такій же дискусії, як оце я маю з вами, ті атеїсти завзято мене атакували, що людина була вже на землі 1 800 000 років тому. А я взяв і остудив їх гарячку. Трохи притворився перед ними, що ніби мені потрібно обдумати їхні запитання, і сказав до них: «Дайте мені трохи часу на обдумання, а за той час я вас щось попрошу. Зробіть мені одну послугу. Ось такий розрахунок». А серед них був педагог, математик. І я кажу: «Скільки потрібно років, щоб з одного карбованця, вложеного в банк, в якому 2% прибуткових в рік, наросло прибутку 3 600 000 000 карбованців?» Різна реакція була у них на таке прохання. Одні допитувалися: «Для чого це вам?» Другі казали: «Що з вами? Ви, мабуть, більше як на 1000 років раніше помрете», і таке інше. То все ж приблизно рухали олівцями по паперах. З часом я зрозумів, що в них вийшов якийсь результат, і попросив назвати цифру. Математик дав мені відповідь: десь приблизно 1340-1350 років. І інші махали головами, що так. Але навіщо це вам запитували? А я, коли побачив, що їх розрахунки сходилися з моїми, відкрив їм мій секрет і сказав: «Я хотів, щоб ви перший раз зробили розрахунки і не мали претензій до мене і сумнівів в тому, що я зараз вам доведу». І тоді кажу, що 3 600 000 000 – це не карбованці, а люди, сучасне населення землі. А 2% – це приріст не грошей в банку, а річний приріст населення землі. А тепер порівняйте ваш тільки що зроблений розрахунковий результат з приростом населення світу за 1 800 000 років, відколи ви кажете, що люди вже були на землі. Це моя відповідь на задане вами питання». Вони вхопилися за олівці, щоб щось рахувати, але тут же їхні брови полізли вверх, оговталися, що нема куди. Їм дійшло, що до чого. І я бачив тоді на них саму таку розгубленість і замішання, яке бачу тепер на ваших обличчях. «Марчук», – обізвався один з них, – «скажіть нам правду, ви дійсно самі до цього додумалися? Чи десь вичитали?» Я сказав: «Я ж вам говорив, що відкрив Америку». Як було не додуматися, маючи на руках такі протиріччя науки? Вони в мовчанні блимали очима, дивлячись на мене. Зрештою попов каже: «Ну, на сьогодні досить. Помилуйте. Дайте дихнути. Никодим Манолійович, задачка не з простих. Будемо думати і другий раз продовжимо». Я дозволив їм дихнути. Дав час. Думали вони, а над іншим думав я, щоб вдарити влучно там, де треба. І так наші дискусії продовжувалися. Не злічити, скільки разів таке було під час роботи. Виключать у відповідні кабінети і годину-дві, а то й три протримають. Або, як обіцяв у своєму слові, що буде дано від Духа Святого потрібне слово, так все і доповнювалося. То було не моє. Я й по сьогодні собі того не приписав. Тільки спогадую, і дух торжествує, які славні були перемоги. Слава нашому Богові!